новинами з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Ворог вночі вкотре тероризував Нікопольщину. Під прицілом окупанти тримали Мирівську громаду. Про це повідомляють в обласному управлінні ДСНС. Внаслідок обстрілу люди не постраждали. З важкої артилерії вдарили по вище Тарасівці. Внаслідок понівечено 3 приватні житлові будинки, 2 господарчі споруди та лінію електропередач. Люди, на щастя, вціліли. Рятувальники продовжують встановлювати масштаби руйнувань та працювати, обстежувати території. Сьогодні, 31 січня, на Дніпропетровщині діють стабілізаційні відключення світла, тобто за графіком. Про це повідомляють в ДТЕК Дніпровській електромережі. Енергетики нагадують, мешканці мають ощадливо споживати електроенергію, прилади вмикати по черзі. Це потрібно, аби швидше збалансувати енергосистему, пошкоджену рашистами. Графіки відключень дивіться на сайті ДТЕК. І сьогодні у Дніпрі електротранспорт працює, щоправда, за графіками технічних рейсів. Так, вранці трамваї та тролейбуси курсували з 6 і до 10. Ввечері електротранспорт поїде з 16 до 21. Українці приречені на перемогу, бо захищають рідну землю. Так, про майбутнє нашої країни говорять на лікарняних поранені захисники. У багатьох з них важкі травми, але вони вмотивовані і більшість після одужання мріє якнайшвидше повернутися на фронт до побратимів. Медики кажуть, постраждалих бійців везуть до Дніпра із різних куточків України. В них здебільшого вогнепальні поранення і мінно-вибухові травми, переломи, осколкові ураження, сильні забиття. Їх оперують, стабілізують стан та відправляють у тил на подальше лікування і реабілітацію. Про бої на передовій з перших вуст наш наступний сюжет. Влад з Полтавщини. В нього важка травма кисті, відкриті переломи усіх кісток. Лікарі кажуть, попереду в нього багато відновлювальних операцій. Хлопцю 27 років. Розповідає, на захист країни став у перший день повномасштабного вторгнення. Спершу був на Сумщині. Останні 2 тижні воював під Бахмутом, де тривають запеклі бої. Там боєць і отримав поранення. Каже, українські позиції під постійним вогнем ворога. Під час одного з обстрілів за кілька метрів від нього вибухнула міна. Вони постійно прощупують нашу оборону. Вони отак йдуть 5-10 чоловік. І де їх перестріляли, вони раз, другий, попробували на нашу позицію. Не вийшло, вони йдуть на сусідню позицію. Я чую, що там бої рядом, коло нас. Ну вони, як сказати, ну, як зомбі, лізуть просто і все. От. Там вже перед нашими позиціями ковіри з них лежить заморожені. І вони просто своїх переступають і далі йдуть. В цьому ж медзакладі лікарюють і земляка Влада пана Анатолія. Він пішов добровольцем на фронт навесні 2022-го. 7 січня у боях під Кремінною отримав поранення ноги. Чоловік впевнений, треба гнати ворога з рідної землі заради сім'ї та України. Напевно, запам'ятовується саме краще перший бій. В травні місяці ми, наша бригада вийшла на захист Слав'янська. Тоді вони атакували, це був травень місяць. Ми їх зупинили під Слав'янськом. Ми йдемо спереді всіх і робимо дорогу до наших наступальних дій. Ми працюємо на нулю спереді всіх. То нам непросто. 26-річний Василь у мирному житті працював на одному з харчових підприємств Львівщини. На війні опанував фах артилериста. Військовий розповідає, на війні з 28 лютого перше поранення отримав 21 січня на Куп'янському напрямку. Ми сиділи в бліндажі і прямо біля самого бліндажа прилетіло від танка і осколки залетіли по ногах. Мені по ногах, а товариш плечко просило. Захисникові на правій нозі встановили апарат зовнішньої фіксації. Поки що медики прогнозів не дають, бо спершу мають зроститися кістки. Травматологи говорять, з кожним місяцем все більше використовують апарати для фіксації травм на кінцівках. Це масштабна війна із використанням важкої зброї. Тож поранення у бійців, відповідно, дуже тяжкі. Характер ні, все той же, все ті ж взривні рани, все ті ж осколочні ранення. В основному мета травми зв'язані з взривами. То ли это тупые травмы, когда, ну, как говорят, волной бросило, или что в таком духе, или упал от удара в окопы, бывает, падает и так далее.
Ну, в більшості своєму це осколочне ранення, це шрапнель і все остальне. Медики на лікарському фронті з перших днів війни. Без свят та вихідних. Оперують бійців, ставлять на ноги та відправляють на подальшу реабілітацію. Лікарі зізнаються, поранення у їхніх пацієнтів складні. Але попри це, більшість планує після одужання повернутися на фронт до побратимів, аби якнайшвидше звільнити Україну від окупантів. Алена Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Повномасштабна війна стала викликом і для патрульних Дніпра. У поліцейських зросла відповідальність і навантаженість. Вони першими приїжджають на місця ракетних ударів, евакуюють цивільних, виявляють осіб, які могли бути причетними до диверсійної чи колабораційної діяльності, пильнують за правопорядком. На сьогодні где-то порядка 200 чоловік заступило на службу. Розкривається где-то порядка 60 преступлений в сутки. Люди постоянно знаходяться на дежурстві. Нам допомагають городу дуже сильно во всіх локаціях, тому хочу виразити велику благодарність іменно патрульної поліції. Продовжують роботу і в управлінні Державної служби охорони. Нині тут чатують не лише об'єкти Дніпропетровської області, а й Донецької та Луганської. Ми працюємо цілодобово. На сьогоднішній день штат співробітників поліції охорони Дніпропетровської області складає більше 900 осіб. Постійно працюють близько 20 груп нарядів реагування, які реагують на тривожні сповіщення захоронюваних об'єктів. На сьогоднішній день ми охороняємо більше 13 тисяч об'єктів на території Дніпропетровської області. Так склалася судьба, що у зв'язку з військовими діями ми також зараз на нашому пульті сучасної технічної охорони охороняємо ще й об'єкти Луганської, Донецької областей. Друге – салат і солоденьке. У Дніпрі в територіальних центрах годують самотніх стареньких. Нині безкоштовне харчування забезпечили для майже 10 тисяч підопічних. Понад половині з них соціальні робітники приносять їжу додому. Гарячі обіди – це гарніри з м'ясними стравами, овочеві салати, хліб та чай із печивом. Щодня свіжу їжу зранку привозять до відділень терцентру. Перш ніж подати її на стіл, працівники обов'язково перевіряють контрольну порцію. Приходят люди, начинают получать соцработники, которые разносят бабушкам по домам. Приходят бабушки, которые получают еду себе домой. Из 12 до 2 часов обед, который люди едят здесь, обедают. Сегодня был салатик. Из, як, по-корейски морковка и капусточка. Потом макароны из піджаркою и така велика домашня котлета. Дуже смачно. Ми всі дуже вдячні за те, що піклуються наші місцеві органи, за таких, як ми. Харчування у відділеннях терцентрів Дніпра організовано в різних районах міста щоденно з понеділка по п'ятницю з 12 до 14. Та безкоштовні гарячі обіди – це не лише гуманітарна допомога. Відвідувачі терцентрів найчастіше йдуть до них за спілкуванням, за зустрічю з людьми. Для більшості з них це своєрідний рецепт, як не впасти у відчай, тим паче у такі скрутні часи. Зараз постійне відключення електроспоживання, і люди іноді не можуть приготувати гарячу їжу, і їм дуже зручно прийти до нас в територіальний центр або в пункт незламності і там отримати додаткове харчування. Ну і по-третє, скажу так, що для літніх людей, знаєте, це як сходити в кафе чи кав'ярню та поспілкуватися з сусідями, поспілкуватися з друзями, це така як форма проведення досугу. Пав Олюк, а вибратися самотужки не зміг. У Новокадацькому районі Дніпра врятували безхатнього песика. Собака впав у метрову яму. Чотирилапого витягували у килимі. Після порятунку хвостатий побіг у своїх справах. На цьому я з вами прощаюсь та нагадую, що більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на Ютуб. Після випуску новин дізнавайтесь погоду. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.